Російські гібридні сили під Донецьком протягуються атакувати город Авдіївку і промислову зону коло її. Українські військовці тримають позиції, де евакуюють частку насильництва. Бої йдуть з використанням артилерії з обох боків. З обох боків є і чоловічі ахвяри. Ярослав Стешик. З Авдіївки автобусами евакуювали більш за 70 дітей. Немало місцевих жихарів виїхало самостійно. Для тих, хто не хоче або не може виїхати, українські служби і волонтери організували пункти обогреву. Від снарядів і мінів у Авдіївці пошкоджені будинки, проблеми з водою, отепленням і електричністю. А на що, крить трьома одіялами, в курточці будемо спати? Отак ми мучаємося. Коли ж війна кончиться? Ночі. Ми плакали цю ніч, бомбило так сильно, страшно, ми вздрагували. Люди терпять і фізично, і морально. Гэтая жанчына прийшла до військовцаў просіць, каб горад не здавалі баевікам так званай ДНР. Параненыя і забітыя ёсць на абодвух баках фронту. Як сярод вайскоўцаў і баевікоў, гэтак і сярод мірных жыхароў. Сітуацыю ў Аўдзеюцы пад асабістым кантролем трымае прэзідэнт Украіны, а спікер Верховнай Рады вылецеў на месца падзеяў. Паводле Пятра Парашэнкі, баевікі, самаабвешчаныя ДНР, вярнуліся да ўжывання рэактыўных сістэмаў ГРАД, але вайскоўцы ведаюць, як адказваць на атакі. Жодного наказу ў них не відповідати. У наших войскоўцаў няма аніякага загаду не адказваць на знішчальны агонь. Яны маюць усе магчымасці абараняць сябе. Адзінае абмежаванне, калі злачынцы, расійскія баевікі, размяшчаюць артылерыйскія сістэмы, танкі ды сістэмы рэактыўнага агню непасрэдна ў жылых кварталах Данецку і Ясінаватай. У нас ёсць дакладныя доказы гэтага. Аўдзеюскі коксахімічны завод, градаўтваральнае прадпрыемства, з-за перабітага электразабеспячэння распачаў частковую кансервацыю. Паводле міністра ўнутраных справаў Украіны, баевікі абстрэльваюць рамонтныя брыгады энергетыкаў. Обстрэлы цивільної інфраструктури. Обстріли цивільної інфраструктури – це особливе злочинство. Але коли з допомогою свідомої ескалації ситуації нам не дають розпочати ремонт електричних і теплових сеток, це свідоме провокування гуманітарної катастрофи. Це не ми, кажуть у Донецьку. Ми продовжимо соблюдати перемир'я при умові, що українська сторона прекратить обстріли території Донецької Народної Республіки. Важно отметить, что украинские власти сами нарушили электроснабжение в результате отключения подачи электроэнергии в город Авдіївка для обвинения нас в провокации. Александр Захарченко, призначений керувати самообвешеною республікою, со зброєю у руках обвинувачує владу України у ескалації конфлікту. Україна почала тізити бойові дії тільки тому, що Росія і Америка знайшли точки соприкосновення. У Києві не думають про геополітику. Сьогодні тут розвітувалися з 7 військовцями, які загинули коля Авдіївки у неділю і понеділок. Боль. Я відчуваю великий боль за моїх побратимів. Я з ними разом служив. Мені вельми тяжко. Мені раніше привезли у шпиталь, а вони вже ніколи не вернуться. Молоді хлопці, їм ще жити і жити. Ситуація вельми напруженая не тільки на Донбасі. Як повідомляє Міністерство оборони України, у Чорним морі каля Одеського родовища з захоплених Росією нафтових вишок обстріляли український транспортний самоліт. Екіпаж не потерпів, самоліт вернувся на аеродром. Ярослав Стешик, Белсат,